Поліцейські Житомирщини звітували про результати чергового полювання на бурштину копачів. Правохоронці провели рейд в Олевському районі. Затримали чотирьох старателів, вилучили три автомобілі, тринадцять мотопомп і необроблене каміння. Усіх затриманих звинувачують у порушенні правил використання надр. За це їм загрожує штраф від 7 до 12 тисяч гривень або ж обмеження волі до трьох років.